Блок живлення Shift BBS 500 s серії Core з унікальною схемою активної корекції коефіцієнта потужності PFC є прекрасним варіантом для використання в офісних та домашніх ПК. Ви можете придбати цей товар в міліампер година зеніторба. Блок живлення має глибину 140 мм та укомплектований довгими 650 мм кабелями для материнської плати, процесора та ПЦЄ, тому підходить для корпусів як малого, так і великого форм-фактора. Цей блок живлення відповідає специфікації стандарту ATX 12.5.2.3 та сумісний з усіма процесорами та відеокартами нового покоління. Він оснащений тихим 120 мм вентилятором з автоматичним контролем швидкості AFC та модульною системою підключення кабелів, що гарантує якісний відвід тепла. Блок живлення Chifts BBS 500 S має ряд технологій захисту, включаючи захист від перевантаження ап, захист від перенапруги ОВП. Захист від короткого замикання, SCP, захист від пониженої напруги УВП та захист від перенапруги та стрибків напруги сип. Цей блок живлення поєднує в собі високу енергоефективність і максимальну стабільність протягом усього часу роботи, що підтверджується сертифікацією 80 PLUS GOLD. Замовляйте блок живлення Chiefs BBS 500 s в мАГ зеніторба, щоб отримати якісний та надійний продукт для вашого комп'ютера.